У Ківерцівській громаді попрощались з волинянином Миколою Пащуком. Віддати шану оборонцю прийшли рідні військовослужбовці, друзі та жителі громади. Воїн був штаб-сержантом 100-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув чоловік 4 травня 2023 року, захищаючи батьківщину при виконанні бойового завдання на Луганщині. 7 травня відбулася заупокійна панахида за загиблим героєм та громадське прощання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.